Увага! Для винесення прапору України, прапору Олімпійських ігор та прапору спортивного клубу «Лідер» прошу всіх встати. Лунає гімн України. Прапори виносили чемпіони України і Європи Заплітний Андрій, Чоботар Валерій та Жижий Андрій. Доброго вечора, пані та панове, леді і джентльмени. Доброго вечора, вельмоважні гості та спортсмени. Сьогодні буде неординарний вечір, адже саме сьогодні ми святкуємо приємну подію. Ювілей, 10-ту річницю з моменту успішного заснування спортивного клубу «Лідер». Давайте поаплодуємо! Давайте гучніше привітаємо одразу з 10-літтям спортивний клуб під назвою «Лідер». Адже сьогодні на нас з вами чекає ціла низка сюрпризів. Ми дізнаємось історію, з чого розпочиналась історія спортивного клубу «Лідер». І з Олександром відкриємо вам цілу низку секретів. Саме так. Сьогодні буде дуже багато приємних сюрпризів для вас. Але все ж таки, давайте розпочнемо з того, хто ж заснував спортивний клуб «Лідер». Ти знаєш, Олександр, я знала, що ти задаш мені це запитання. І як справжня леді підготувалася до нього. Отже, пані та панове, увага на екран. Рівно 10 років тому, 28 грудня 2007 року, розпочав своє існування спортивний клуб «Лідер». На той час як молодіжна громадська організація. Це була ідея двох молодих тренерів та діючих спортсменів на той час Андрія Лазаренка та Олександра Пікуліна, обоє з яких є майстрами спорту міжнародного класу, які вирішили розпочати тренерську кар'єру у досить молодому віці для того, щоб об'єднати навколо себе молодих та перспективних спортсменів області і зробити з них справжніх чемпіонів. Їм це вдалося. Сьогодні клуб нараховує близько 550 спортсменів різного віку – від 5 до 60 років, серед яких як початківці, так і спортсмени високого рівня, володарі чорних поясів, чемпіони світу та Європи.
Спортивний клуб «Лідер» є членом Української федерації карате, визнаною Міжнародним олімпійським комітетом проти це напрацювання. А розпочиналось все зовсім по-іншому. У 2007 році на вулиці Фрунзе було відкрито перший карате-зал під назвою «Лідер», в якому налічувалось близько 20 вихованців, які мали бажання і ціль стати справжніми спортсменами. Міста, в яких відбулись перші турніри – Львів та Одеса. Вихованцям запам'ятались на все життя, адже для багатьох це був старт спортивної кар'єри. І в цьому ж 2008 році відбулись перші міжнародні змагання в Румунії, де вихованці спортивного клубу «Лідер» показали достойні результати. І з того часу все розпочалось. Поаплодуйте, поаплодуйте! Ось така невеличка історія, і, як відомо, далі буде. Відео ми побачили, проте мені особливо цікаво познайомитися з тими людьми особисто. Отож, я би запросив на цю сцену до вітального слова двох спортсменів і видатних тренерів. Засновників спортивного клубу «Лідер» Андрія Лазаренка та Олександра Пікуліна. Ваші оплески! Ми дуже раді всіх тут бачити. Я радий, що у нас така велика родина. І хочу сказати, що у нас клуб на майбутнє ставить дуже амбіційні плани. У нас чекає Олімпіада 20-го року, звідки обов'язково ми привеземо медаль, щоб прославити нашу країну та наше місто. Дякую. Я хочу привітати всіх з цим святом, з 10-ю річницею, і побажати нам та вам, щоб нас ставало тільки більше, тому що лідер, ми кращі. З днем народження всіх! Андрій, Олександр, ми дякуємо вам за такі щирі слова, і ми готові продовжувати далі. Отже, історія заснування спортивного клубу під назвою «Лідер» надзвичайно цікава. В цьому ж 2008 році відбулись виїзні змагання в бурштині, де команда спортсменів спортивного клубу «Лідер» представила Буковину та показала гідні результати. Перемогу здобула Шехтер Євгенія. Давайте поаплодуємо Євгенії, адже саме вона являється основною чемпіонкою у 2008 році. Йдемо далі. Це ще не все. Не всі здобутки першого року успішного існування лідера. Мені відомо, що в кінці 2008 року команда прийняла участь в першому серйозному турнірі високого рівня – «Будапешт Open 2008», в якому взяли участь 7 спортсменів. Бронзовими призерами в категорії 8 років мінус 32 кілограми стали Стефанюк Віктор та Ончуленко Радіон. Ось ми вже бачимо на нашому проекторі фотосвітлини, які підтверджують гідні слова Олександра. І ти знаєш, Олександр, дійсно, я в захваті від того, що ти вже так ретельно знаєш всю історію спортивного клубу «Лідер». І можу зробити висновок, старт був в них доволі гучний. І я переконана тільки тому, що лідерами не народжуються. Лідерами стають в спортивному клубі «Лідер». На сьогоднішній день «Лідер» являється основним лідируючим спортивним клубом в Чернівцях. Ваші оплески! Давайте, давайте поплескаємо! Рухаємося далі. У 2009 році відбувається чемпіонат області з карате. Призерами стали Ончуленко Радіон, Степанюк Віктор, Гайна Андрій та Шехтер Євгенія. Ну що ж, йдемо далі. І, звісно, з великим задоволенням я, перш за все, хочу запросити на нашу святкову сцену з привітальними словами начальника управління молоді та спорту Чернівецької обласної державної адміністрації Вітовського Богдана Івановича. Ваші оплески! Доброго всім вечора. Дуже приємно бачити
стільки молодих людей в залі, які займаються спортом. Приємно бути сьогодні разом з вами на цьому ще молодому ювілеї клубу. Хотів побажати нам всім щастя, здоров'я, мирного неба, нашим юним спортсменам, спортивних досягнень, щоб вони прославляли нашу державу в європейських та світових змаганнях. І від управління молоді та спорту обласної державної адміністрації хочу нагородити грамотою Пікуліна Олександра Сергійовича, президента спортивного клубу «Лідер», за вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури та спорту в Чернівецькій області та з нагоди ювілею з дня створення клубу. Гучніше, гучніше аплодуємо, адже це незначна і надзвичайно вагома нагорода. Я думаю, що сьогодні ще буде багато нагород і привітань, а наступним до привітального слова ми запрошуємо начальника управління фізичної культури та спорту Чернівецької міської ради Макаренка Дмитра Васильовича. Поаплодуємо! Як я і казав, є також нагорода. Доброго вечора, шановні присутні. Ну, насамперед, за дорученням Чернівецького міського голови Олексія Павловича Каспрука, а також від себе, вітаю вас сьогодні із цим прекрасним ювілеєм. Що хочу сказати, що заповітна мрія спортсмена – це ж стати великим спортсменом, досягти великих успіхів. Але цю можливість дарує саме спортивний клуб «Лідер», у якого за свій короткий вік дуже багато видатних спортсменів. В цьому році більше 10 медалей з чемпіонату України. В цьому році команда клубу «Лідер» здобула, була в призерах на чемпіонату Європи в Туреччині. І я думаю, що ці досягнення лише початок, і клуб «Лідер» чекає лише краще майбутнє. Вам всім бажаю в новому році гарних задумів, гарних мрій, щоб вони у вас всі здійснились. Ну і також хочу від управління по фізичній культурі та спорту Чернівецької міської ради нагородити Лазаренка Дмитра Миколайовича за вагомий особистий внесок в розвиток фізичної культури та спорту в місті Чернівцях. Лазаренко Дмитро Миколайович. Так, ми чекаємо на Дмитра. Давайте ще раз оплесками, оплесками ми запрошуємо Дмитра Лазаренка. Андрій Миколаївич, давайте ви. Андрій Миколаївич, вам приємна нагорода. Я отримую цю нагороду за мого брата, тренера по дзюдо нашого клубу. Він дуже зайнятий показовими виступами. Я вибачаюся, готується, старається. Тому я за нього це зроблю. Дякую. Ось так, Андрій Миколаївич, розкриває вже всі секрети. Ви відкриваєте вже всі секрети, що на нашу аудиторію вже чекають показові виступи, а ми продовжуємо далі. І я з великим задоволенням запрошую на нашу святкову сцену Гешка Івана Тарасовича, голову Чернівецького відділення «Нова Україна». Давайте ми поаплодуємо, адже з вітальними словами Іван Тарасович також завітав до нас. Іменований спортсмен Буковини і всієї України. Ось так Сашко доповнює. Вдало, давайте оплесками ще раз привітаємо. Доброго дня, доброго вечора, олімпійська родина. Для мене честь та приємність вітати всіх вас з таким гарним ювілеєм. В першу чергу хотілося б відмітити те, що карате буде представлене на Олімпійських іграх у 2020 році. І з олімпійським прапором, яким почалося це гарне дійство, хочу побажати одне, і я думаю, це одна з самих великих мрій, як є із само собою спортклубу, спортсменів, щоб були представлені ваші спортсмени на Олімпійських іграх. Зичу вам всім гарного і мирного неба, добра, щастя, здоров'я і всього-всього найкращого. І
якщо у вас тільки, ну, на даний момент є багато 500 спортсменів, то щоб через 10 років у вас було не 500, а 5 тисяч і 10. Дякую вам за гарну справу. І також хочу нагородити пам'ятною грамотою віце-президента СК «Лідер», головний тренер відділення карате Лазаренка Андрія Миколайовича за високі показники в роботі, пропаганду олімпійських ідеалів та здорового способу життя. Давайте аплодисменти, не вчухаюсь. І також нагородити спортсмена і тренера СК «Лідера» Чопотар Валерій Валерійович за високі спортивні результати, пропаганду олімпійських ідеалів та здорового способу життя. І також хочу подякувати, ще користуючись нагодою, за те, що берете активну участь, не будучи ще навіть в програмі Олімпійських ігор, але завжди пропагуєте олімпійський рух на Буковині. Дякую вам. Ось така гучна підтримка нашим спортсменам. Давайте ми ще раз поаплодуємо, адже саме завдяки цим основним нашим діячам спортивним і розпочалось існування спортивного клубу під назвою «Лідер». Йдемо далі. 2010 рік. В Чернівцях з'являється другий потужний зал спортивного клубу під назвою «Лідер», ціль якого – це гармонійний розвиток особистості. Спортсмени одержують не тільки фізичний, але й духовний розвиток, а спортивні змагання – як основний етап мотиваційних експериментів. Ми продовжуємо вітати, і сьогодні дійсно буде багато вітань. Наступним для привітання запрошується речник міського голови з питань АТО Вишневський Микола Федорович. Микола Федорович, ви є? Сашко, я пропоную йти далі, а далі ми продовжимо, так? Ну що ж, 2010-й. Запам'ятався також своїм першим вагомим досягненням для клубу. Вихованці прийняли участь у престижному турнірі «Італія Open Gold», на якому Микита Ончуленко у 15 років зайняв третє місце в категорії 14-15 років. Ну що, завершуємо з 2010-м, і я пропоную плавно переходити до 2011 року, в якому організовано перші тренування під назвою «Матчева зустріч» в торговому центрі під назвою «Панорама». Рухаємося далі. Цього ж року у квітні спортсмени «Лідера» їдуть до Німеччини на міжнародний турнір по карате «WW Cup», в якому срібло здобуває Євгенія Шехтер, переможцем стає Ончуленко Микита. Проте, давайте поаплодуємо. Всі ми з вами добре знаємо цих спортсменів, адже саме вони відстоюють честь нашого міста. Проте, не лише Німеччина закарбувалася в пам'яті 2011-го, а й Австрія також, оскільки у Відні відбувається довгоочікуваний турнір, переможцем якого став Віктор Стефанюк. Крокуємо далі. 2012 рік. Розпочався відкриттям офіційно третього залу спортивного клубу «Лідер» в ТЦ «Панорама». Давайте ми поаплодуємо, адже відкрито було третій спортивний клуб під назвою «Лідер». Я хочу відзначити 2013 рік, адже він став особливим, оскільки в спортивному клубі «Лідер» відкривається новий напрям під назвою «Фітнес». Леді, давайте ми поаплодуємо, адже фітнес – це наше майбутнє, в якому стали проводитись групові заняття для дівчаток і жінок з фітнесу в різних напрямках. Основною метою відкриття даного напрямку стало залучення якомога більше прихильників здорового способу життя. На даний час фітнес проводиться в 4 спортивних залах клубу «Лідер». Це Воробкевича 19, тренер Ільчишина Аліна. Давайте ми поаплодуємо. Вулиця Коперника 6, тренер Піц Катерина. Ми поаплодуємо. Хотинська 46, тренер Ільчишина Аліна. Також оплески. І село Клішківці, тренер Антонюк Андрій.
Ось, я бачу, Антонюка Андрія вже всі знають. Оце, да, оце підтримка. Що ж, друзі, про фітнес трішечки дізнались, і мені от щойно повідомили, що до нас завітали ще важливі гості. Давай, мені вже цікаво. Представники громадської організації «Наша сім'я», головна ціль якої – боротьба з онкохворими та алкозалежними підлітками та проблемними сім'ями. І до вітального слова зараз сюди запрошуємо Толмачеву Ірину. Давайте ми оплесками привітаємо пані Ірину. Дякуємо вам, що завітали до нас. Доброго дня, шановні гості, батьки, вчителі і студенти. Від імені благодійного фонду «Нова сім'я» я рада вас вітати з нагоди святкування. Буду говорити коротко словами Герберта Асвіта. Молодість була би ідеальним станом, якби наступала ледь пізніше. І це правда, адже молодість – пора не тільки великих перспектив, молодість – пора великих ризиків. Саме тому однією з гілок роботи благодійного фонду «Нова сім'я» є первинна профілактика різних форм залежностей та робота з молоддю нашого міста. Адже саме їм творити не тільки своє майбутнє, а й наше. Хочу подякувати партнерській мережі за допомогу, за співпрацю. Вам, батьки, за те, що так добре виховуєте майбутнє покоління і вкладаєте всі сили для їхнього зростання. І вам, вчителі, за довіру, підтримку і співпрацю. Успіхів, процвітання та постійного руху вперед. Дякую. Пані Ірино, дякуємо вам, дякуємо, що завітали сьогодні до нас в ошатну залу. Пані Ірино, ваші оплески! Ти знаєш, дуже приємно це казати і навіть цим пишатися. Адже на даний момент під Давай, маркою... Сашко, розкривай секрети, адже ми всі зачекалися дізнаватись надзвичайно цікаву інформацію. Це правда? Так. Я за них можу відповідати тобі також. Ну, гаразд. Під маркою «Спортивний клуб «Лідер» в Чернівцях та Чернівецькій області налічується вже 7 спортивних клубів. Зокрема, у 2014 році виникли спортивні клуби в селі Кам'яна та Лужани. Давайте будемо аплодувати, адже саме основним напрямком у Чернівецькій області є відкриття спортивних клубів під назвою «Лідер». Йдемо далі. Рухаємося далі. На вулиці Руська в Екваторі було на третьому поверсі також у 2014 році відкритий ще один клуб. Далі, на вулиці Кошового у 2015 році відкритий черговий клуб «Лідер». 2016 рік на Коперника 6, секції дзюдо, ММА, змішані єдиноборства. У 2016 році також було прийнято рішення про зміну назви з карате-клубу «Лідер» на фітнес-клуб «Лідер». Ти знаєш, Сашко, мені приємно зазначити, що у 2017 році також було відкрито 2 спортивних клуби під назвою «Лідер» в селищах, під назвою Клішківці та Шилівці Хотинського району. Ну де ваша підтримка? Поаплодуємо, адже це неймовірно потужно. 7 спортивних клубів під назвою «Лідер» розташовані в Чернівцях та Чернівецькій області. І так. Ну що, Сашко, розкривай всі секрети, і ми готові вам показати. Увага. Досить цікаве відео. На екран. Давайте я трішки буду коментувати, так, це наші спортсмени, наші вихованці спортивного клубу «Лідер» підготували для нас неймовірно цікаві привітання. Клуб «Лідер» з 10-ю річницею від дня народження. Вітаємо! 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 Ось такі маленькі кіндери, лідери, чемпіони виховуються в спортивному клубі «Лідер», і ми готові дивитися далі. Вітаємо клуб «Лідер» з ювілеєм 10-річчя. Ці роки були надзвичайні, але наступні були ще краще. Happy! Yeah!
Ну що ж, ось такі невеличкі три коротких відео ми вам підготували, але я переконана, що на вас чекає надзвичайно великий перформанс сьогоднішнього вечора. Сашко, я можу трішки привідкрити секрет? А як же? Гаразд, я вже починаю привідкривати секрети. 20 країн світу. Уявімо так собі цифру 20. 20 країн світу сьогодні надіслали привітання спортивному клубу «Лідер». Все, на цьому я затихаю і це передаю буде, тобі слово. Це буде трішечки пізніше, а зараз на цю сцену, я вже знаю, рветься людина, яка є частиною великої сім'ї спортивного клубу «Лідер». Ну, мені вже цікаво, хто це. Це голова батьківського комітету. Мелещук Віта Вікторівна, під ваші оплески з'являється на цій сцені. Пані Віта, ми запрошуємо вас на нашу сцену. Давайте оплесками привітаємо, адже мені відомо, що ви являєтесь невід'ємною частиною родини під назвою спортивний клуб «Лідер». Доброго вечора, шановні батьки. Я рада вас вітати з цієї великої нагоди, з цього великого свята – 10 років. Що таке 10 років в житті людини? Це не є такий великий вік. Це вік, коли ми з дитячого віку перестаємо вже потрошки виходити, стаємо, і ще до дорослого нам іти і йти. Для спортивного віку ми бачимо, що досягнень дуже є багато. Так як я працюю у сфері, де є молодь, і ця молодь, на жаль, коли до нас приходить, я дуже добре бачу, яка вона приходить. Я бачу дітей, які займаються спортом. Я бачу ті сім'ї, де діти ціленаправлено були приведені в спорт. Ці діти вміють досягати цілей. Вони вміють мріяти і ставити перед собою ці цілі. Вони бувають впевненими, цілеспрямованими. Вони в житті досягають набагато більшого, ніж ті діти, які десь там осторонь батьківського піклування, осторонь батьківської уваги, осторонь взагалі всього. Тому честь і хвала, батьки, вам, за те, що ви вибрали спорт для ваших дітей. Ви вибрали майбутнє для кожного з вашої дитини. І низький вам уклін за те, що ви виховуєте цих дітей. Дітки, до вас звертаюся. Батькам тяжко іноді. Не встигаємо, часу не вистачає. Добігти, довести, десь не вистачає фінансів. Але батьки все роблять для того, щоб ваше майбутнє було якомога яскравішим. Я хочу подякувати нашим президентам клубу, кожному з тренерів за їхню роботу, тому що ця робота, вона є дуже важливою для формування дитини. Нехай кожна з цих дітей, кожна дитина не стане спортсменом, олімпійським чемпіоном, але майбутнє цієї дитини уже буде гарним. Я вас вітаю. Я бажаю нашому клубу процвітання. Я бажаю кріпкого здоров'я кожній родині і нашим президентам і тренерам. Я бажаю всього кращого, що тільки може побажати мама кожній мамі, кожному татові, кожній дитині і кожному тренеру цього клубу. Дякую. Пані Віта, дякуємо вам за такі щирі слова. Це було надзвичайно щиро та сердечно. Ну що ж, а ми продовжуємо далі, і мене вже бере цікавість на рахунок статистики. Сашко, я знаю, що ми з тобою вже підрахували, правильно? Підрахували, скільки ж вихованців навчалися та навчаються на даний час в спортивному клубі під назвою «Лідер». Отже, рік 2014 було більше 200 осіб. Ваші оплески. 2014 рік більше 200 осіб. 2014 більше 400 осіб. І нарешті 2017 рік більше 550 осіб. Ваші оплески, адже це дійсно масштабні цифри. І дійсно, клуб «Лідер» розростається з нереальною швидкістю. Ось ти знала, що в клубі «Лідер» є своя футбольна команда?
Цікаво, але я вже знала, так. Так, так от, в 2012 році вона була заснована, а вже в 2016-му зайняла друге місце у відкритому чемпіонаті міста Чернівців з футзалу сезону 2016-2017. Ну, це вже дуже серйозно, давайте ми поаплодуємо, адже це дійсно серйозна нагорода. І я тобі скажу, зараз ціла ця футбольна команда з'явиться на цій сцені. Ми запрошуємо сюди з задоволенням футбольну команду спортивного клубу «Лідер». Під ваші бурхливі оплески! Ось такі вони спортсмени, які представляють футбольну команду спортивного клубу «Лідер». Ваші оплески! Адже нам надзвичайно приємно, що саме сьогодні, в честь святкування 10-ї річниці спортивного клубу «Лідер», ціла футбольна команда, ми вже бачимо з майбутніми футболістами в нас на святковій сцені. Ваші оплески! Вони готують собі команду, з якою будуть змагатися, ти ж розумієш, так? Так, я розумію, але ти бачиш, що тут не лише майбутні джентльмени, але й леді присутні. І дівчата, вони так, теж грають мені в футбол. Так, мені вже цікаво, що отож, ж буде далі. Зараз для привітання сюди запрошую голову міської федерації з футболу Задорожняка Сергія Георгійовича. Ваші оплески! Вечора. Дійсно, хороший, приємний ювілей. Такий ще маленький, дійсно, молодіший ювілей цього прекрасного спортивного клубу під назвою «Лідер». Приємно, що вони є універсальним клубом. Там дзюдо, фітнес, карате. З карате розпочинали. Ну і двічі приємно те, що вони не прийшли повз. Ну, не скромно буде сказано, але це визнано у світі, спорту номер один, повз футбол. Дійсно, за короткий той час, як сформувалася команда, результат досить серйозний. Друге місце серед футболістів зайняли каратисти. Ну, як то кажуть, талановиті люди, талановиті всьому. Карате, дзюдо, фітнес і спорт номер один – футбол. Окей, я вітаю вас всіх. Молодці. Ваші оплески, Сергій Георгійович. Чекайте, мені підказують, що є нагороди. Нагороди, ну, не все так просто. Ось ми чекаємо на них, і настала наша довгоочікувана мить. Нагородження під ваші оплески. Ми нагороджуємо наших спортсменів. Ти не бачила, можливо, Сергій Георгійович, як почув про нагороди, аж заплескав в долоні. Аж емоцій додалось йому. Отож, хлопці, отримуйте свої заслужені нагороди. Від давай, одного із засновників. Так, засновників. Андрія Лазаренка. Ось так. Ну, але, бач, хлопці отримують маленькі нагороди, бо в них маленькі дітки на руках. Все по-чесному. Ну, це все ми на перспективу, Сашко, працюємо, адже великі нагороди наш очікують попереду. Так як розвивається спортивний клуб «Лідер», то я думаю, через рік їм необхідно буде вручати вже величезні кубки Ліги чемпіонів. Ну, ось ми і дочекалися, надзвичайно, так, великий кубок. Ну що ж, давайте ваші оплески. Капітан команди спортивного клубу «Лідер» з футболу. Разом з головою міської федерації футболу Задорожняком Сергієм Георгійовичем ваші оплески. Світлина. Фотосвітлина обов'язково, геометрія працює. Телебачення знімає, посмішка. Кубки. Давайте всі разом ми покажемо наші кубочки. Чемпіони є. Ну що ж, гарно дякуємо футболістам, проводжаємо їх оплесками. Під ці шалені оплески ми проводжаємо наших футболістів і починаємо крокувати далі. Сашко, ти знаєш, мені відомо, що невід'ємною традицією стали літні табори в спортивному клубі під назвою «Лідер».
Кожного року дружня спортивна родина збирається і проводить справжні спортивні табори. Також невід'ємною частиною є поїздки в аквапарк. Отже, пані та панове, увага на екран. Тренування, змагання, розваги і відпочинок на протязі 10 років поєднують титуловані та зовсім юні вихованці спортивного клубу «Лідер». Активний відпочинок в аквапарках, море емоцій, позитиву, хорошого настрою та незабутніх вражень отримують спортсмени кожного року, відвідуючи разом з тренерами кращі аквапарки, де завжди роблять на згадку незабутні фотосвітлини, які потім служать щасливими спогадами. Кожного року спортивний клуб «Лідер» організовує літні збори та літні табори, в яких проводять тренування вихованці клубу. У них приймають участь спортсмени віком від 5 років. Клуб «Лідер» досить часто організовує різноманітні оздоровчі заходи для діток. Кожного разу вихованці клубу мають можливість не просто потренуватися і стати сильнішими, а також позмагатися за призи, щоб отримати бажану нагороду і просто перевірити себе на міцність. Спортсмени повинні бути у прекрасній фізичній формі та показувати достойні результати на тренуваннях, якнайшвидше пройшовши смугу перешкод. Фіналістам змагань дістається, як завжди, найскладніше. Проте основна насолода – перемога. Туристичний комплекс «Сонячна долина», розважальний комплекс «Акваплюс», літній табір в Тисовиці – це далеко не весь перелік міст, де проходили літні збори та літні табори. Команда тренерів завжди вдосконалює умови та ретельно працює над програмою табору. Приємно, що цього року до табору завітали гості із сусідніх країн – Молдови, Румунії і Білорусі. Виснажливі тренування та перегляд улюбленого фільму. Саме такими речами запам'ятовуються вихованцям спортивного клубу «Лідер» літні збори, які проводяться щорічно. Ось так ми бачимо, що спортивний клуб «Лідер» також проводить літні табори та літні збори. Ну що ж, Олександр, до цього часу ми вже з тобою розповіли нашим гостям цілу історію заснування спортивного клубу під назвою «Лідер». А ось ти, як справжній джентльмен, дай відповідь мені на запитання. Чим запам'ятався 2017 рік? Ти знаєш, відчуваю себе всезнайком. Зараз розкажу. Давай. Отож, у 2017 році 5 інструкторів клубу здали іспит на чорний пояс. Давайте тому поаплодуємо. Це чорний дуже пояс. Круто. Це дійсно дуже круто і надзвичайно серйозно. Зокрема, це зробили Шехтер Євгенія, Ончуленко Радіон, Ончуленко Микита, Пилипюк Євгеній і Карась Олександр. Отак от. Давайте поаплодуємо. 5 людей з чорним поясом. 5 вихованців спортивного клубу під назвою «Лідер». Крім того, цього року двоє вихованців клубу стали володарями Кубку України з кікбоксингу і виконали нормативи звання майстра спорту з кікбоксингу. Це Ончуленко Радіон та Карась Олександр. Також давайте поаплодуємо. Ваші оплески. Ну, як ти розумієш, ми йдемо по наростаючій. Так, так, давай, я знаю, ти стараєшся. Пікулін Олександр в цьому році став тренером національної збірної України. Ваші оплески, я ж це сам засновник спортивного клубу під назвою «Лідер». Пікулін Олександр. Та Лазаренко Андрію стало і цього мало. Він став головним тренером збірної команди Молдови. Ось такі в нас новини. 2017-й, я бачу, був надзвичайно продуктивним. Далі, Сашко. З такими результатами, які були в цьому році, які показує спортивний клуб «Лідер», їхня мрія, але я би сказав, мета, вона точно досягнута, буде досягнута. Ну, яка ж вона? Давай. Потрапити на Олімпіаду в Токіо у 2020 році.
Отже, 2020 рік. Клуб «Лідер» буде на Олімпіаді. І ми переконані, що їхня мета та мрія здійсниться. А чому? Тому що вони ретельно до неї готуються. І вихованець Чоботар Валерій є в рейтингу Всесвітньої федерації карате в категорії «Чоловіки до 84 кілограм» на п'ятому місці. А це означає, якщо буде так далі, то він точно попаде на Олімпіаду. Давайте поаплодуємо. А я переконана, що так і буде. І Валерій представить нас та нашу країну на Олімпіаді. Ну що ж, крокуємо далі? Крокуємо далі. Ви знаєте, ось і надійшла ця довгоочікувана мить, про яку я вам трішки вже розповіла. 20 наших партнерів та друзів з різних країн світу підготували поздоровлення, привітання з 10-ю річницею спортивного клубу під назвою «Лідер». Отже, пані та панове, увага на екран. Hola, mi nombre es Dionisio Gustavo y quiero felicitar al Club Líder Ucrania, que cumple 10 años. Felicidades. Happy 10th anniversary to Líder Club in Ukraine. All good for 2018. We start with Paris Open. Okay, Shobo, I see you there. Nice. Greetings from Kosovo. Club Leader, happy birthday. I wish you more and more European and world medals. See ya. Очень усердной и трудной работы. Хотелось бы, чтобы следующий год был еще более успешными. И именно с вашего спортивного клуба начинался длинный путь будущих спортсменов, чемпионов, ну и, конечно же, олимпийцев. Огромной вам удачи и терпения, ярких побед и свершений. Hello, давайте мы оплесками будем поддерживать. Happy birthday to Karate Club Leader. I hope that one day that this club will have big champions. Happy birthday. Hello, my friend. Happy birthday to your club. I wish you all the best. Boss. Happy birthday from Karate Club Champion. Isha! Yo, what's up? Happy birthday to Leader Club. This is Brian Hilliard from USA. Want to wish you guys congratulations and happy birthday on your 10-year anniversary. Keep going strong. Peace. Hi, Leader family. Congratulations for your 10th anniversary. I wish you all the best, and don't forget, keep working harder, and you will be more successful. Bye, see you. Шановні спортсмени, тренери, батьки і просто друзі дуже класного, хорошого спортивного клубу «Лідер», який я пам'ятаю особисто ще з часів його зародження. Тому хотів би в наступному 2018 році побажати кожному спортсмену вашого клубу самореалізації. Це є саме основне і саме важливе в не тільки в нашому віді спорту, а в спорті загалом. Олександр Сергійович, безпосередньо вітаю з призначенням тренера національної збірної команди України і вітаю його безпосередньо в своїй команді. Валерія Миколаївича вітаю з його новою роботою в національній збірній команді Молдови. І, чесно кажучи, одною з основною фігурою в вашому клубі і спортсменом, який однозначно буде боротися саме за це, Валера Чеботар, йому його олімпійської реалізації. Друзі, я вас ще раз вітаю сердечно від управління молоді і спорту Львівської міської ради та від спортивного клубу «Юніон». I send you this short video message from Hungary to wish you happy birthday for your 10-year-old party. It was one of the best things in my life to be in your summer camp, to know your team and to know these two very good fellows, the leader of the leaders, Andriy and Sain. I think it was a very good idea 10 years ago to start this club, and the results also say the same. All of the team is very lucky to lead by this straight, correct and high qualified coach and manager such as Andriy and Sain are. And as good they are, more good your team, the Leader family. Also honored to know as member of our team BVSC Cheb, Johnny,
Karas, Rody Kaczurowski, the Spanish guy Stefaniuk, brother Dmitry, and all the other competitors. Wish all of you happy birthday and more 100 years together with us in Karate Friendship. Щасливий 10-й день рождения. See you guys and girls. Have party and celebrate now. Всім привіт. Всім пацанам і дівчатам і тренерам з клубу «Лідер» бажаю гарного нового року. Бажаю вам огня. Огня в очах, в серцях і щоб то проявлялося в всьому, що ви робите. Бадьорості, заряду на кожен день, на кожен бій, на кожне тренування, на всі змагання. Ну просто завжди. Завжди будьте заряджені. І В це перемог. Перемог в карате, в житті, вообще, блін, у всьому. Тільки перемагати. Будьте лідерами, будьте чемпіонами. Всього класного, нехай удача вас у 2018-му супроводжує. Да, до зустрічі. Салам алейкум. Салам алейкум. Всем салам алейкум. От сборной команды Азербайджана поздравляем клуб. Ваш клуб лидер. Желаем удачи. Удачи всем. Удачи вам. Удачи всем. Hello everyone, it's Michael from Belgium. I just wanted to wish a very happy birthday to all the members of the Leader Club. I wish you also a lot of success and all the best for the future. See you soon. Привіт, друзі! Привіт, вітання зі Львова в честь дня народження вашого спортивного клубу. Хочу побажати вам одного. Тренерам – це спортивного натхнення, спортсменам високих досягнень на міжнародних та всеукраїнських аренах, а батькам – підтримки та терпіння. Залишайтесь завжди лідерами. I just want to congratulate the club leader for the 10th anniversary. Keep with the very good and amazing work that you are doing for all of these 10 years. Congratulate also my friend Valery Shobata for the very good work all of these years. Клуб лідер, поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам побед, процветания, успехов. Тренерам терпения, талантливых спортсменов. Нормально, ты силовые фразы. Что это? Поздравляю вас с днем рождения, Буковина лучше всех. Это MTV Production. من المنتخب من لاعبين المنتخب السعودي from the Saudi national team. Happy birthday to the leader club from Ukraine for the 10th years. Happy birthday. Happy birthday. Thank you. Hi guys, my karate friends out in Ukraine. Just wanted to send a special congratulations and happy birthday to Club Leader for your 10th anniversary. You know, that's fantastic to see, and not many clubs make it that far, especially with as many results. So, you know, best wishes from your friends in New York and the United States, and see you guys soon. Take care. Ось такі щиріші вітання від наших друзів та партнерів. Ну що ж, Сашко, вже історію трішки ми розповіли, чим збираєшся нас дивувати далі. Ти знаєш, не я буду дивувати. Дивувати хлопці, які ззаді сцени на мене вже трішечки навіть напирали. І я тобі скажу, я би з ними не хотів зв'язуватись. Я тебе розумію. Так, це ціла сім'я спортивного клубу «Лідер». Отож, друзі, зараз були вітання з різних континентів, точок всієї нашої планети. Ну а зараз перед вами будуть вітання від самих діток. І не тільки, які тренуються тут, в спортивному клубі «Лідер» на території нашої області та нашого міста. І зараз першими сюди запрошується для показового виступу група «Кіндерспорт» від 3 років, тренування яких проводиться з елементами карате та дзюдо. Давайте зустрінемо хлопців, вони старалися і покажуть, на що вони здібні. Отже, до вашої уваги показові виступи від вихованців спортивного клубу «Лідер». А ми пропадаємо.
Група «Кіндерспорт» від 3 років. Ваші оплески. Адже я переконана, що це наші майбутні спортсмени. Майбутні олімпійські чемпіони. Давай дивитися зразу до мети і цілі спортивного клубу «Лідер». Ну гаразд, гаразд. Адже лідерами не народжуються, лідерами стають в спортивному клубі «Лідер». Ваші оплески. Ну що ж, ми йдемо далі. Понад рік в спортивному клубі і спортивному нашому залі «Дзюдо» існує в спортивному клубі під назвою «Лідер». Отже, пані та панове, до вашої уваги молодша група «Дзюдо». Спортсмени, які займаються перший рік. Ваші оплески. Цибуленко Павло, Харабара Іван, Лизюк Ангеліна, Маняці Євген, Заєць Даніель, Цибуленко Артем. Зустрічаємо! Молодша група «Дзюдо». Та їхній наставник Дмитро Лазаренко. Давайте ми будемо підтримувати наших вихованців, молодша група «Дзюдо». Тренерський наставник Дмитро Лазаренко. Група «Кіндерспорт» від 3 років. Молодша група «Дзюдо». Ваші оплески. Ну що, Сашко, я переконана, ти мені говорив, все ж таки правду, це майбутні олімпійські чемпіони. Я скажу тобі чесно, я збоку подивився, як вони один одного кидають, і як вони вправно падають. І я тобі скажу, не хотів би я під їм під руку попасти в такою гарною зграю. Зараз буде тут на сцені ще більш вправніші спортсмени. Ну, я вже в захваті. Адже зараз тут буде старша група «Дзюдо». Хоча вони займаються ще не так довго, але вже встигли виступити на всеукраїнських змаганнях по дзюдо. Отож, тут з'являється Кисельов Олександр, Браїлко Вікторія та Подаару Даніїл. Давайте поплескаємо! Ось вони вихованці старшої групи. Старша група дзюдо. Ваші оплески!
Давайте підтримаємо їх! Це просто неймовірно! Старша група дзюдо. Старша група дзюдо. Я вам скажу чесно, можливо, вам там не відчутно. У нас тут підлога сотрясається, чесно. Ну, мені вже було моторошно, Сашко, розумієш? Я собі уявляю, що буде далі. Буде дуже круто. Надалі в нас з'явиться тут молодша, молодша спортивна група карате. Молодша, правильно, молодша спортивна група карате вже підготувала для вас свій показовий виступ. Діти – чемпіони багатьох міжнародних турнірів. Не дивлячись на свій юний вік, досягли значних успіхів. Переможці турнірів – Чернівці Open, давайте ми поаплодуємо, Львів Open, Будапешт Open, Туркіш Open та Юніон Кап. Ваші облески, адже саме зараз на цю сцену виходять справжні переможці. Мураро Станіслав, Соломон Гліб, Плаван Артем, Заплідний Дмитро, Плеван Максим, Кирія Едуард, Дарабаш Валентин, Богданов Дмитро, Сучикан Олег, Праничук Назарій. Ваші облески! Ну що ж, ми запрошуємо вас. Сашко, пішли швиденько. Молодша спортивна група карате. Я бачу, вони досить серйозно вже підготувались. Тренер-наставник Чоботар Валерій. Ваші облески! Молодша спортивна група карате. Ваші облески. Тренер Валерій Чоботар. Сашко, продовжимо. Рухаємося далі. Зараз на цій сцені будуть розбивати дужки. Так, ти все правильно почула. Так, а як це називається, скажи мені? Показовий виступ з розбивання дужок. Як не дивно, тут з'являється молодша група з карате, а саме цей вид називається Томашиварі. Ось так. Томашиварі, правильно, ваші облески для вас. Показовий виступ. Молодша група карате. Ковальський Максим, Жижий Михайло, Саїнчук Іван, Ончуленко Анатолій та Балук Олександр. Для вас древній японський обряд. Томашиварі, під ваші облески. We'll be right back.
Ну ось так, Сашко стає ще більш моторошніше. Вже доски ми порозбивали, що далі? Я вже, я якось хвилююсь навіть. В дитинстві, коли був в селі, дідусь просив мене дрова нарубати. Я просто не тим займався. Треба було ось ходити бачиш. На карате. Ось давай, давай ось тут, саме на цій сцені, пообіцяй мені, що у 2018 році ти спробуєш свої сили в спортивному клубі під назвою «Лідер». Ваші оплески! Обіцяєш? Як на мене, це підстава. Ні, це імпровізована підстава. Я обіцяю, що я в наступному році поколю всі дрова у діда в селі. Це я обіцяю. І завітаєш в спортивний клуб під назвою «Лідер». Йдемо так, далі. Так, рухаємося далі. Зараз тут з'являється старша спортивна група «Карате». Це найдосвідченіші спортсмени. Призери багатьох міжнародних турнірів, серед яких міжнародні кубки світу, прем'єр-ліги та чемпіонат Європи. Зараз дійсно тут будуть справжні професіонали. Отож, під ваші оплески я сюди запрошую. Ліпковський Константин, Жижий Андрій, Стефанюк Віктор, Ленський Олександр, Карась Олександр, Заплідний Андрій, Ончуленко Радіон, Чоботар Валерій, Качуровський Олександр, Ончуленко Микита, Велісіані Акакій, Балук Валерій, Табак Олександр, Пилип'юк Євген. Ціла команда, ми запрошуємо вас на сцену. Пані та панове, для вас показовий виступ. Старша спортивна група «Карате». Ну що ж, я вже бачу, наші спортсмени готуються, готуються. Ми вже трішки тягнемо невеличку інтригу. Сашко за кулісами ще дихає. Давайте ми поаплодуємо. Мені? Давайте, Сашко, поаплодуємо тобі, адже я бачу твої перелякані оченята. А ти би побачила ззаді стільки хлопців, та? В мене мобілка просто, айфон, я переживаю, що вони просто в мене її заберуть і все. Ну що, команда готова, давайте ми оплесками підтримаємо. Старша спортивна група «Карате». Показовий виступ. Старша група «Карате», спортивний клуб «Лідер». Наставник та тренер Чоботар Валерій, ваші оплески.
Як ви бачите, ми все більше набираємо обертів. На сцені тут справжнє дійство. І далі буде ще цікавіше. Так, далі буде ще цікавіше, адже свій виступ наразі демонструватиме молодша спортивна група, яка продемонструє техніку ударами ногами по ліспектам з креативними елементами. Плеван Максим, Плеван Артем, Кирія Едуард, Праничук Назарій, Мурару Станіслав, Дарабаш Валентин. Ми запрошуємо вас на сцену. Пані та панове, для вас показовий виступ. Ну що, Сашко, пішли? Аплодуємо! Давайте одразу підтримаємо наших спортсменів. Ваші оплески, виступ молодшої спортивної групи спортивного клубу під назвою «Лідер». Далі ще одна цікавинка. Ми цікавинка, ну розкривай, розкривай секрети. На останок, але необхідно дещо переформатуватися, і, повірте, буде дуже цікаво. Зараз виступ найдосвідченішого катиста клубу «Лідер». Це вже дуже цікаво, Сашко, інтригуй далі. Ти знаєш, далі. Що таке ката? Розкажи, буду знати. Це бій з уявним супротивником. А точніше, комплекс вправ, які виконуються з певною послідовністю. Отож, Богданов Дмитро в свої 12 років досяг чималих успіхів на міжнародній арені. Всього 2 тижні тому він виборов 3-е місце на дуже престижному турнірі Turkish Open, який був заключним в цьому році. Він виконує ката, яке називається «Емпі політ ластівки». Отож, найдосвідченіший, найкрутіший зараз для вас Богданов Дмитро. Ну що ж, зустрічайте! I'm gonna carry this shit, motherfucking back. Back, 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 back.
Богданов Дмитро! Не шкодимо аплодисментів. Ще раз поаплодуємо. Давайте ще раз. Похлопаємо, похлопаємо. Ось такі у нас вже сольні виступи. Являється, ну що ж, я була дійсно надзвичайно зачарована. Красива техніка, дійсно відпрацьовані удари. Ну що ж, браво, лідер! Браво спортивному клубу «Лідер»! Ну що ж, пані та панове, а ми продовжуємо далі. Динамічний виступ. Старша група карате. Старша група карате, так. Які будуть демонструвати креативну динамічну техніку. І зараз тут з'явиться Ліпковський Константин, Жижий Андрій, Стефанюк Віктор, Ленський Олександр, Карась Олександр, Заплідний Андрій, Ончуленко Радіон, Чоботар Валерій, Кочуровський Олександр, Ончуленко Микита, Гвелісіані Акакії, Балук Валерії, Табак Олександр, Пилипюк Євген, Журавель Андрій, Скрипник Дмитро. І зараз для вас буде другий виступ від старшої групи карате. Я впевнений, то буде дуже цікаво. Давайте поплескаємо! You can't advance. I'm a pro, hit the bench, bro. You had your chance. Do that dance in the end zone and hone my skill. If I don't take it all the way, no one will. Get back, you out of line, and you out of your mind. You out of time, keep searching, brother. How do you find another mind? The mission is this machine I am is more than mortal. Don't need a key to explore the portal. Just follow me to the next dimension. You get lifted like these plates I'm benching. Go ahead, put your two cents in. Your words are worthless. Takes a strong like mine to understand my purpose is to shine more bright than the sunlight. I'm the star of the night. Bring it on if you're ready to fight. Bring it on. Do you accept the challenge? Bring it on. I'ma test your balance. Bring it on. You can't stand the violence, so put your hands on your legs and leave the silence. Bring it on. You can't handle the heat. Bring it on. This cannibal is hungry for me. Bring it on. And now I'm ready to eat. So if you're scared, get out of here before you get beat. Bring it on! Yeah, the heat is on. You better get your best to the plate or indeed they're gone. Calculate the magnitude of the situation you're facing. No time for pacing, there's no time for wasting. What you want, it would be a cakewalk. I won't make it easy for you to hate talk the trash you spit. No, I couldn't let you do it no longer. So I built up mass and my passion stronger. To the point that I need an extra me to hold it. So thick that you could try but ain't no need to fold it. Or bend it any which way, nothing is happening, just me through the year. I'ma keep on rapping, and then the competition has to retire. No other choice. Who can do it like I do it? No other voice. If you need some help, call a doctor, get some medicine. I'll inspire you, bring you back to life, and make you dead again. Bring it on. Do you accept the challenge? Bring it on. I'ma test your balance. Bring it on. You can't stand the violence, so put your hands on your legs and leave your sides. Bring it on. You can't handle the heat. Bring it on. Cannibal is hungry for me. Bring it on. And now I'm ready to eat. So if you're scared, get out of here before you get beat. Bring it on. Show me the money, show me the glory. Give me a second to demonstrate. Let me tell you a story. Do me the favor of keeping my name buzzing in the street. If you my homie, you won't have no problem holding this heat. If you my enemy, then stay away, you guess no love. Imagine your soul escaping, just floating above. Another day, another dollar, earn the paper to split. It doesn't matter if it's illegitimate. Either way, we are gonna get what we want and get it quick. If you in the way, you feel the contents of this clip. I'm not a gangster, but I know gangsters, bro. That dump. I'm not a softy, come on, let me see you show you a chump. Not a little boy talking big man talk, nigga. I'm a cold brother, never catch me without a heater. You want drama? I got it for you like it was Broadway. Didn't wanna listen, now you have to learn it the hard way. Bring it on. Do you accept the challenge? Bring it on. I'ma test your balance. Bring it on. You can't stand the violence, so put your hands on your legs and leave your sides. Bring it on. Can't stand the violence, so put your hands on your legs and leave your sides. Bring it on. You can't handle the heat. Bring it on. This cannibal is hungry for me. Bring it on. And now I'm ready to eat. So if you're scared, get out of here before you get beat. I move weight like a freight truck. Build the muscle. You can't.
can't escape your fate. We ain't scared to tussle. I put the pressure on your offense. You can't advance. I'm a pro. Hit the bench, bro. You had your chance. Do that dance in the end zone and hone my skill. If I don't take it all the way, no one will. Get back. You out of line. And you out of your mind. You out of time. Keep searching, brother. How do you find another mind? As deficient as this machine I am is more than mortal. Don't need a key to explore the portal. Just follow me to the next dimension. You get lifted like these plates I'm benching. Go ahead, put your two cents. Старша група карате, спортивний клуб «Лідер». Ну, Сашко, ось це був передостанній виступ. Які в тебе враження від нього? Поділись. Я ошелешений, чесно, тому що не знаю, як воно з залу виглядає, але тут хлопці один одного так перекидують, насправді. І дехто із них так на шию впав, що я не знаю, як вони взагалі витримують. Справжні лідери, то правда. Ти знаєш, я вже також побачила перші синці. Ну що ж, а ми продовжуємо далі. І до вашої уваги показовий виступ старшої групи «Розбивання дошок». Томаш Іварія, ваші оплески, ну що ж, ми готові вас зустрічати. Останній показовий виступ на сьогодні. І так, Томаш Іварія, для вас старша група. Старша група карате. Ну що ж, вони готуються, давайте ми їх підтримаємо оплесками. Оксанко, вони просто готують дошки, ти ж розумієш. Я, Сашко, тепер розумію, а ти ж пам'ятаєш, що ти мені пообіцяв наступного року піти в спортивний клуб «Лідер». Я цього не забула. Добре, хай буде вже так. Отож, старша група, а також молодша група, показовий виступ. Томаш Іварі. Да. Ваші оплески, старша група карате, показовий виступ, розбивання досок. Томаш Іварі. Ваші оплески, старша група карате, показовий виступ, Томаш Іварі. Оплесками-оплесками підтримуємо наших спортсменів. Ну що ж, Сашко, настала та довгоочікувана мить? Яка? Розкажи. Зараз всі показові виступи, в принципі, завершені. І ми переходимо до приємного нагородження. Того так, моменту. До приємного нагородження. Моменту, який нарешті настав. Ну що ж, пані та панове, людина, яку ми зараз будемо нагороджувати, я переконана, що кожен з вас особисто його, якщо не знає, то чув про нього. Зараз тут для вас нагороджуємо тренерів та спортсменів. Зокрема, першим нагороджуємо Чоботаря Валерія Валерійовича. Нереально крутого спортсмена, яким пишається весь спортивний клуб «Лідер». Він завжди показує хороші результати та проявляє себе як мега-крутий тренер. Ваші оплески і до нагородження. Ми запрошуємо Пікуліна Олександра. Ваші оплески.
Засновник, один із засновників клубу «Лідер». І також дівчат, якщо можна. Гарні дівчата в нас також на святі. Зрозуміло. Каже нам Пікулін Олександр, що треба ще доламати пару дошок. Як ви на це дивитеся? Поаплодуйте! Ну що ж, все в нас ведеться в прямому ефірі. Олександр каже, треба доламати те, що ще не зламали в 2017 році. Треба доламати. Ну що ж, Валерій, ви готові? Готові. Готові. Отож, ми ви пропадаємо. Готові поаплодувати? Зараз будуть ще томошеварі для вас. Отож, ми пропадаємо. Ще показові виступи. Продовжуються. Ваші оплески! Water portal, just follow me to the next dimension. You get lifted like these plates I'm benching. Go ahead, put your two cents in. Your words are worthless. Takes a strong like mine to understand my purpose. It's to shine more bright than the sunlight. I'm the star of the night. Bring it on if you're ready to fight. Шоботар Валерій, ваші облиски! Круто! Йдемо далі! Ще це не все. Я бачу, що ще я за сценою. Спортсмени готуються до показового виступу. Ну і що ж, ми готові вас зустрічати, ваші оплески. Вихованці спортивного клубу «Лідер». Hate talk the trash you spit. No, I couldn't let you do it no longer. So I built up mass and my passion stronger. To the point that I need an extra me to hold it. So thick that друзі, там дошка в 3 сантиметра товщиною. Nothing is happening, just me through the year. I'ma keep on rapping and the competition has to retire. No other choice. Who can do it like I do it? No other voice. If you need some help, це просто неймовірно, ваші оплески, спортсмени та вихованці. Переможці спортивного клубу під назвою «Лідер». Ну що ж, мені підказують, що це ще не все. Ще не все. Покажуть, що ще є один гарний виступ для вас. І спортсмени знов з'являються на цій сцені. Buzzing in the street. If you my homie, you won't have no problem holding this heat. If you my enemy, then stay away, you guess no love. Imagine your soul escaping, just floating above. Another day, another dollar, earn the paper to split. It doesn't matter if it's illegitimate. Either way, we are gonna get what we want, get it quick. If you in the way, you feel the contents of this clip. I'm not a gangster, but I know gangsters broke that dump. I'm not a softy, come on, let me see you show you a chump. Not a little boy talking big man talk neither. I'm a cold brother. Never catch me without a heater. You want drama? I got it for you like it was Broadway. Didn't want to listen, now you have to learn it the hard way. Підтримаємо! Лідер не здається. Справжні спортсмени йдуть до кінця. Нам потрібна ваша підтримка, зал. Ми не чуємо вас. Can't escape your fate, we ain't scared to tussle. I put the pressure on your offense, you can't advance. I'm a pro, hit the bench, bro, you had your chance. Do that dance in the end zone and hold my skill. If I don't take it all the way, no one will. Yeah! Молодець, ваші оплески! Ну що ж, Сашко, я вже бачу, що... Це фінал, так? Трішки заспокоїмо, тому що мені вже дійсно лячно. Оксана, я тобі скажу, у хлопців тільки що обличчя було таке, як в тебе плаття. І я знаю, що то було нелегко, дійсно нелегко. А зараз має бути
вже просто і легко. Ми переходимо дійсно до нагородження. Ну що ж, настала, дійсно настала ця довгоочікувана мить. Нагородження наших юних, але вже не юних, так, Сашко? Тренерів і спортсменів. Тренерів сюди, і спортсменів. Як під дежав'ю, так скажемо, з'являється знов чоботар Валерій Валерійович. Під облески! Ваші облески! А також Пікулін Олександр для вручення нагороди. Ваші облески, ось ця довгоочікувана мить. Тренер та наставник вручає нагороду тренеру та кращому вихованцю спортивного клубу «Лідер» Чоботарю Валерію. Ваші облески! Ти бачила, як піт стікає з обличчя спортсмена? Ну, я можу тільки зробити висновок, що це дійсно справжні спортсмени. Ну що ж, а ми крокуємо далі. І на цю сцену з великим задоволенням я запрошую чорнокожого Михайла Миколаєвича. Ваші облески! І для нагородження також ми запрошуємо Пікуліна Олександра. Ваші облески – це людина, особистість, без якого справжня родина спортивного клубу «Лідер» не уявляє свого існування. Поаплодуйте! Ну що ж, ми готові йти далі. Як я вже сьогодні сказала, фітнес являється невід'ємною частиною нас, жінок, нас, леді, оскільки ми завжди повинні виглядати вишукано та красиво. Дозволь мені, дівчата, оголосити, будь ласка. Раз. Джентльмени оголошують леді. Отож, фітнес. Ільчишина Аліна Геннадівна та Піц Катерина з'являються тут для нагородження. Ваші облески, Ільчишина Аліна, Піц Катерина, кращі тренери по фітнесу. Аплодисменти не вщухають. Іде ще одна представниця фітнесу від спортивного клубу «Лідер» і отримує нагороду від Пікуліна Олександра. Ось вони, справжні тренери, якими пишається спортивний клуб «Лідер». Ми йдемо далі. Ти знаєш, я тебе на одну секундочку переб'ю. Коли першому представнику Валерію Валерійовичу вручали грамоту отаку, я єдине подумав, що він зараз за сценою її не зламав. Знов-таки. Отож, рухаємося далі. Ось так, Сашко, я вже бачу, в тебе вже такі цікаві думки з'являються. Ну що ж, про це ми вже поговоримо за кулісами, а ми продовжуємо далі. Продовжуємо і сюди кличемо Дмитра Лазаренка, Дмитра Миколайовича. Ми запрошуємо на нашу святкову сцену для нагородження кращого тренера спортивного клубу «Лідер». В честь святкування 10-ї річниці Лазаренка Дмитра Миколаєвича. Ваші облески! А також нам підказують, необхідно сюди ж додати Лабовського Миколу Миколаєвича, якщо я не помилився. Лабовський Микола Миколаєвич, просимо вас піднятися також на цю сцену під оплески. Микола Миколаєвич, ми вас запрошуємо. Запрошуємо під гучні оплески і ми чекаємо на вас. Адже нагорода в честь святкування 10-ї річниці спортивного клубу під назвою «Лідер» для вас. Ваші оплески! Мені підказують, що це учасник Олімпіади 2012 року. Давайте поаплодуємо, це дуже круто! Ось такими справжніми вихованцями пишається спортивний клуб «Лідер», і ми йдемо далі. Ви знаєте, завжди приємно крокувати в ногу з часом з партнерами, які підтримують спортивний клуб «Лідер». І зараз на нашу святкову сцену я запрошую керівника фотопорталу «Геометрія» Дмитра Левченка. Ваші оплески!
Для нагородження я запрошую Пікуліна Олександра, тренера та засновника спортивного клубу «Лідер». Аплодисменти не вчухаюсь. Продовжуємо. Зараз на сцену запрошується директор обласного центру «Спорт для всіх» і хорошого друга спортивного клубу «Лідер» Мазурашу Георгія Георгійовича. Під ваші оплески! Георгій Георгійович, ми запрошуємо вас на цю сцену. І я знаю, що ви підготували невеличкий сюрприз. Але спочатку вам нагорода. Спочатку вам, а потім вже ви. Добре? Ось мить нагородження, ваші оплески. Спорт для всіх. Дякую. Да, майбутньому каратисту довіряю, хоча він член футбольної команди журналістської області. Вітаю родину «Лідер» з першим ювілеєм круглим. 10 років – це ніби дитячий вік, але вже достатньо зрілий клуб, який особисто я вважаю прикладом, напевно, розвитку клубної системи не лише на Буковині, а й взагалі для України. Дуже приємно, що у мене особисто такі теплі стосунки з клубом «Лідер». І ми насправді багато заходів разом проводимо, зокрема в пропагандистському напрямку, в пропаганді олімпійських ідеалів, здорового способу життя. І навіть сьогодні теж ця церемонія з легкої руки керівників клубу стала такою собі подвійною, тому що у нас є така церемонія спортивне сузір'я. Спочатку МОТО в області не проводиться, знаєте, було свято зірки і старих зіркам спорту, і ми поєднали сьогодні тут. Тому у мене будуть теж презенти для активних волонтерів оздоровчого руху. Більшість з них з «Лідера», ну так уже стається, що ми плотно працюємо разом з спортивним клубом «Лідер». І дуже приємно, що я, коли дивлюся на спортсменів, тренерів, батьків спортивного клубу «Лідер», я справді відчуваю, що це одна сім'я. І я почуваюся з вами, членом вашої сім'ї. І невеличкі презенти, дівчата мені допоможуть, там можна, у нас асистентка, майстер спорту з легкої атлетики, будете від них підносити сюди презенти, от там, за кулісами. І першим нагороджується президент і тренер спортивного клубу «Лідер», ну, вже і тренер збірної України Олександр Сергійович Пікулін. Ваші оплески. Колись в радянські часи казали, що грамота – це трішки більше, ніж нічого, але у нас є ще до грамоти, ну, можемо іноді показувати, але дякую, Сашко, за підтримку оздоровчого руху. Дівчата, одна там, одна тут, тому що в мене є ще грамоти. Трішки більше, ніж нічого, називається. Ось так, може, Це я шукаю привід, щоб я був поруч з гарними дівчатами на сцені. Ну, звісно, що Андрій Миколаївич Лазаренко – це теж душа спортивного клубу «Лідер», просто людина-мотор. І, напевно, можемо, багато хто знає, ми і по ночам теж з ним співпрацюємо, ми там зізванюємося, спілкуємося і десь якісь плани виношуємо, потім реалізовуємо. Це невеличкий презент. Обласного, дякую. Обласного, да. Підтримуємо. Дивіться туди треба, тому що там фотографи працюють. І Геометрій, і Анатолій Бойда, Sportbook.com, все там. На всяк випадок, так. Да. Ну, є ще наша зірка, Іван Тарасович Гешко, він не лише друг. Іван Тарасович, не бачу, чи вже втік, чи ні? Втік уже, так? Да? Ну, потім. Да. Тут є людина надійна. Через ефір буде передавати, я зрозумів. Рухаємося далі. Зірковий каратист, який, на щастя, дає багато роботи мені. Гешко, понеси, потримай, це для Гешка. Валерій Валерійович Чоботар, тому що він ще й тренер. Він безвідмовно, коли треба, завжди бере участь у заходах, за участю, ну, в школах, в інших таборах. І дітки дуже з горящими очима. Валерій Чоботар, він точно має бути тут, тому що він... Ага. Він передягається, так. Ну, передаємо, так. Дякую ще раз. Зірка легкої атлетики, і тепер уже і тренер спортивного клубу «Лідер»
Микола Лабовський, він є фіналістом чемпіонату Європи, бронзовим призером Кубку Європи або командного чемпіонату, чи срібним призером навіть, учасником Олімпійських ігор в Лондоні 2012 року, один з п'яти європейців, який зміг виконати норматив для участі в Олімпійських іграх на дистанції 10 тисяч метрів. Микола, не спиною. Вони ж нам нічого поганого не зробили, і презент для тебе. Це я навіть хотів показати, він симпатичний такий. Де там помічник мій? Добре, коли є такі помічники з футбольними навичками і не лише. Просто я сподіваюся, що Миколі це буде в нагоді під час тренувального процесу, да? Тут Міністерство молоді і спорту написано, все нормально, і навіть спорт для всіх. Ще раз дякуємо. Це все твоє. І ще одна легенда буковинського спорту. Так ми долучаємо до свята лідера і виходимо за рамки лідера, за рамки карате, дзюдо і інших видів, які культивуються, кікбоксинг та далі, які культивуються в лідері. Це заслужений майстер спорту, учасниця Олімпійських ігор, чемпіонка Європи та світу зі стрільби з лука Тетяна Дорохова. Тетяна Миколаївна Дорохова, тому що вона віце-президент обласного відділення Національного олімпійського комітету України. І так само дуже багато часу приділяє нашій пропагандистській роботі. Так, ти знаєш, що це трішки більше, ніж нічого, і це ще трішки до нічого. Да? Дякую, можеш дивитися сюди, там нас фотографують. Клас. Ще трішки, бо тут є ще з лідера, і не лише з лідера. Зараз такі вітання з Німеччини, ви знаєте, є знаний наш футболіст, який зараз грає в німецькій лізі, і нещодавно, я думаю, що всі, хто стежить за соціальними мережами чи там за засобами масової інформації, знають, що понад 20 комплектів форми він зібрав у Німеччині, там, де він грає, в Арнштаді, і передав сюди. І ми разом передаємо в школи, в інші там компанії футбольні, цю футбольну форму Олександр Білоус. Людина надзвичайно принципова, надзвичайно гарних людських і фахових якостей. Він прямо з Німеччини, буквально там напередодні, здається, доїхав до Чернівців. Як почув, що 10 років лідеру, каже, точно буду. Правильно, Сашко? А де наш презент для Сашка? Є презент для Сашка. Дякую. І дивися, де нас фотографують. Не прихована камера. Ні, презент є. Тут майстер спорту з легкої атлетики Ольга Бибик там розбирається. Тут так само такий презент, який ми показували. Симпатичний. Good? Good. Микита Анатолійович Ончуленка, спортсмен і тренер спортивного клубу «Лідер». Так само, коли треба, завжди Микита готовий. Так само дітки з горящими очима. Ну, потім, звісно, всі наші заходи закінчуються тим, що беруть автографи, фотографуються з нашими спортсменами, почесними гостями. Це нормально, тому що потім ці дітки з великою ймовірністю з'являються у нас у спортивних секціях. Змінився у нас Ончуленко трішки, ви бачите, так? Вигляд змінився. Ну, це я жартую. Качуровський Олександр Сергійович. Невже знову буде такий же самий вигляд? Сашко. Сашко Качуровський. Теж з дівчатами в ресторані вже? Зрозумів. Подивіться, як можна перевтілюватися. Да? Дякую. Невже всі так? Ну і ще один не з лідера, але лідер по життю. Ми його знаємо як Сергій Чернівців. Я навіть не буду читати прізвище ім'я по батькові, тому що це Сергій Чернівців, Фейсбук повний його, і оздоровча, і пропагандистська, і благодійна діяльність. Все він. Сергій Чернівці. Я думаю, що сьогодні багато постів буде позитивних про лідер. Правда? Лідер круто, правда? І презент. Да. Дивись туди, тому що тут можеш показати навіть, що ти там отримав. Потім. Фейсбук дивимося, так? Да? Майстер спорту з боротьби дзюдо, тренер спортивного клубу «Лідер» Дмитро Миколайович Лазаренко. Ваші оплески, Дмитро Лазаренко. Дуже радий, ми з ним обговорювали це, і дуже радий, що «Лідер» розширився саме на дзюдо, тому що дзюдо, як ви знаєте, з цього боку, щоб нас було видно, мені приємно з такими зірковими спортсменами фотографуватися. У нас є бронзовий призер Олімпійських ігор з боротьби дзюдо Марік Бергер. Він, правда, переїхав з Чернівців до Канади і представляв у 84-му році Канаду, став бронзовим призером, але
лідери мають на меті добратися теж до олімпійських висот. Супер. І ще я хотів би запросити людину, яка, як і лідер, є нашим одним з головних партнерів. Це Володимир Васильович Цуркан, головний спортсмен міського управління освіти. Теж у нас і вечірні, і нічні, і ранішні наради. І теж президент у нас там є. Президент є. Ольга, тут є президент, все нормально. І, до речі, анонсуючи, дякую вам за вашу роботу, і анонсуючи, ми маємо з Володимиром Васильовичем і з спортивним клубом «Лідер» майбутній проєкт, з яким ми завітаємо, якщо не всі школи, то майже всі школи Чернівців. І це буде, я думаю, що дасть прорив в залученні дітей до занять, зокрема, дзюдо, карате, іншими олімпійськими видами спорту. І Володимир Васильович нам цьому допоможе, правда? Дякую вам. Дякую, так. І ще раз вітаю «Лідер» з ювілеєм. Ну і що, бажаю наступне десятиліття, щоб було не менш успішним, ніж перших 10 років. І ще раз вам велике дякую за те, що ви є такі. Дуже приємно бути разом з вами. Дякую. Георгій Георгійович, дякуємо вам, дякуємо за такі чарівні слова, дякуємо за подарунки, а ми готові продовжувати далі. Хто не зрозумів, це був Григорій Мазураш або «Більше, ніж нічого». І так, ми дійсно продовжуємо, зараз будуть привітання ще одні, нагородження, так, так скажемо, так? Так, так, Сашко, нагородження. І на цю нашу святкову сцену я запрошую скрипа Ромео Тітусовича. Депутата Чернівецької міської ради, директора будівельної фірми Ромці Збут. Ваші оплески! І для нагородження я запрошую Олександра. Так, давайте оплесками привітаємо. Да. Ми вас не відпустимо, адже хотіли би також продовжити нагородження, але вже нагороджувати спортсменів спортивного клубу «Лідер». Зараз... Так, Сашко, ти вірно говориш, і ось, шановні пані та панове, надійшла та довгоочікувана мить. Першими будемо за допомогою вас нагороджувати тут каратистів. Отож, категорія «Хлопці 2010-2011 рік народження». Третє місце. Подлєсний Іван нагороджується. Ваші оплески. Друге місце. Клепач Артем. Ваші оплески. Перше місце. Ліпінський Владислав. Хлопці, давайте швидесенько. Категорія «Хлопці 2010-2011 рік народження». Ну ось наш спортсмен, давайте оплесками привітаємо. Ну що ж, ми продовжимо далі. Категорія «Дівчатка 2009-2010 рік народження». Третє місце – Батовська Дарія, ваші оплески. Друге місце – Павел Евеліна. Перше місце – Стрільчук Олександра. Давайте, дівчатка, підбігайте, отримайте свою приємну нагороду. Давайте оплесками ми будемо привітати наших переможців. Ще однієї дівчинки немає. Ти десь добігаєш? Ну що ж, тоді рухаємося далі. Рухаємось далі. Категорія «Хлопці» 2008-2009 рік народження. Третє місце – Плеван Максим. Друге місце – Заплідний Дмитро. Перше місце – Кірія Гела. Ваші оплески нашим спортсменам-переможцям. Ну що ж, ми не гаємо часу і продовжуємо далі. Категорія «Дівчата» 2006-2008 рік народження. Третє місце – Орендарчук Ніколь. Ваші оплески. Друге місце – Мишковська Єлизавета. Перше місце – Булай Дарина. І далі продовжуємо процес нагородження. Категорія «Хлопці» 2006-2007 рік народження. Третє місце – Сочекан Олег.
Друге місце – Яковець Роман. Перше місце – Праничук Назарій. Ваші оплески! Йдемо далі. Категорія «Дівчата» 2003-2005 рік народження. Третє місце – Галичанська Вікторія. Друге місце – Бернек Таїсія. Перше місце – Антонюк Анастасія. Поступово малеча з'являється на цій сцені, і ми рухаємося далі. Категорія «Хлопці» 2004-2005 рік народження. Третє місце – Подолінський Станіслав. Друге місце – Ковальський Максим. І перше місце – Богданов Дмитро. Давайте будемо підтримувати. Ми бачимо, вже потрішки з'являються наші переможці. Ну що ж, а ми йдемо далі. Категорія «Хлопці» 2002-2003 рік народження. Третє місце – Табак Олександр. Друге місце – Велісяні Акакій. І перше місце – Ленський Олександр. Бачиш, все доросліші і доросліші спортсмени з'являються на цій сцені. Зараз попросимо хлопців старших, ті, які отримали нагороду, стати позаду, адже малечу просто не буде видно. Ну і ми будемо продовжувати викликати сюди іменованих вже спортсменів спортивного клубу «Лідер». Так, ну що ж, ми продовжуємо. Категорія «Хлопці» 2000-2001 рік народження. Третє місце – Ліпковський Константин. Друге місце – Жижій Андрій. Перше місце – Заплітний Андрій. Ваші оплески! Хлопці і дівчата дійсно попрацювали за ці роки в спортивному клубі «Лідер». І можна побачити серед них і чемпіонів України. І... Сашко, я відкрию секрет, не лише чемпіонів України, але й чемпіонів Європи. Так. «Лідер» – це найкращі вихованці Чернівців та Чернівецької області. 7 залів знаходяться в Чернівцях та в нашій області спортивного клубу під назвою «Лідер». Ми рухаємося далі, і зараз категорія «Дівчата» до 2002 року народження. Тут з'являється Шехтер Євгенія, друге місце – Яковенко Ілона і перше місце – Ситник Анастасія. Ваші оплески! Ну що ж, ми готові продовжувати далі. Категорія «Чоловіки» до 1999 року народження. Третє місце – Пилипюк Євгеній. Друге місце – Стефанюк Віктор. І перше місце – Чоботар Валерій. Ваші оплески! Ну що ж, Ромео Тітузович, я переконана, що у вас є декілька слів вітальних для спортивного клубу під назвою «Лідер». Прошу, вам мікрофон. Всім добрий вечір. Саш, Андрій, Діма, Валера, я хочу поздравити вас з сьогоднішнім юбілеєм вас. Пожелати, щоб ви завжди оставались найкращими, щоб ви завжди були лідерами. Я хочу сказать, что руководство этого прекрасного спортивного клуба всегда делает все для того, чтобы их воспитанники, их ученики достигали только спортивных успехов. Ребята, я вам хочу пожелать только новых достижений, спортивного карьерного вам роста,
нових побед. З праздником, з юбілеєм. Дуже приємні слова. Дякуємо вам величезне за те, що допомогли привітати і нагородити вже іменованих спортсменів. А далі буде, так, будь ласка, каратисти, крок назад. Крок два назад. Кроки, Сашко, два кроки назад. Ми готові продовжувати далі. У нас надзвичайно велика родина спортивного клубу «Лідер» і повинні всі тут з'явитися. Хотіли би сюди для нагородження запросити директора фотопорталу «Геометрія» Левченка Дмитра Олександровича. Ваші під оплески. Дмитро Олександрович, вам настала така нагода привітати і нагородити кітбоксерів. Отож, тут з'являються кітбоксери спортивного клубу «Лідер». А саме, третє місце – Шарлай Владислав. Друге місце – Лобзун Андрій. І перше місце – Полянський Олесь. Під ваші оплески! Ваші оплески, кікбоксинг! Ну що ж, Дмитро, ми переконані, що у вас є декілька слів привітальних для спортивного клубу «Лідер». Ви знаєте, що хочу розпочати свій виступ з таких слів, що завданням взагалі клубу «Лідер» є і виховання здорового способу життя у дітей, виховання майбутніх чоловіків, виховання гідних спортсменів. Ну а взагалі головною метою є це участь і досягнути того, щоб в майбутньому спортсмени могли приймати участь в змаганнях рівня Олімпійських ігор. Користуючись нагодою, також вітаю всіх з наступаючими новорічними святами. Нехай цей рік буде для вас кращим, ніж був попередній. Нехай спортсмени отримують ще більше нагород. А всі ми з вами живемо під мирним небом та будемо щасливі та здорові. З Новим роком! Дуже приємні слова, хороші настанови і побажання для спортивного клубу «Лідер». І так, дзюди, кітбоксинг, долучайтесь до каратистів, ми рухаємося далі. Ми рухаємося далі, ММА. Ну що ж, і до нагородження я запрошую тренера Дмитра Лазаренка. Ваші оплески. Дмитро, ми запрошуємо вас для нагородження. Нагородження хлопців, які займаються найцікавішим, як на мене, і найтрішки жорстокішим видом єдиноборств ММА. Отож, тут з'являються. Третє місце. Зливко Едуард. Ваші оплески. Йдемо далі. Друге місце. Іванов Микита. Підтримуємо. І перше місце. Легоцький Георгій. Ваші оплески. Давайте, хлопці, підбігайте. Є. Є наші ММА-вці з нагородами від співзасновника. Давайте разом фото для порталу «Геометрія». Ну що ж, ми дякуємо вам, просимо два кроки назад і обов'язково залишатися на нашій святковій сцені. Дзюдо «Молодша група». Третє місце – Цибуленко Артем. Ваші оплески! Друге місце – Лизюк Ангеліна. І перше місце – Гикавий Олександр. Друзі, давайте підтримаємо оплесками наших переможців, адже вони стараються показувати відмінні результати на змаганнях від спортивного клубу під назвою «Лідер». І зараз після світлини попрошу вас, молодша група, крок назад, адже тут зараз з'являється для нагородження старша група дзюдо. Зокрема, прошу сюди з третього місця з'явитися Сергій Ігор, Кисельов Олександр та перше місце Браїлко Вікторія.
Ваші оплески нашим переможцям дзюдо «Старша група». Ось вони справжні переможці спортивного клубу «Лідер». Ваші оплески! Ну що ж, шановні пані та панове, я запрошую, увага, я запрошую всіх спортсменів, вихованців, випускників спортивного клубу «Лідер» до нас на святкову сцену для святкової фотосвітлини. Піднімаємось, піднімаємось, будь ласка, на сцену. Швиденько, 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 ми на вас чекаємо. Всі, хто має відношення до спортивного клубу «Лідер», піднімаємося на сцену, стоїмо для гарної світлини, яку потім будемо ще довго-довго згадувати, адже 10 років – це визначна дата. Спортсмени, які займалися раніше. Спортсмени, які являються обличчям спортивного клубу під назвою «Лідер». Вихованці спортивного клубу «Лідер». Ми запрошуємо вас всіх до нас на святкову сцену. Адже саме сьогодні в обласній філармонії відбувається святкування 10-ї річниці спортивного клубу під назвою «Лідер». Є величезне прохання від фотографів. Пару кроків назад зайти ще вглуб сцени, адже просто не вмістяться всі охочі, всі, хто мають найменше відношення до спортивного клубу «Лідер». Ті, хто займався, ті, хто зараз займається, ті, хто планують займатися, так як я з наступного року. Так, так, так. Значить, друзі, ми запрошуємо швиденько, швиденько, ми запрошуємо. Не гаємо часу. Фотосвітлина 10-го святкування, 10-річчя спортивного клубу «Лідер». Оксана, чи витримає сцена таку велику кількість? Я переконана, Сашко, що витримає, адже «Лідер» – це справжня сім'я, справжня родина з справжніми родинними цінностями. Дивись, черга не закінчується. Таке відчуття, що вони приїжджають вже з районів, щоб потрапити на сцену і бути разом з спортивним клубом «Лідер» в цей урочистий момент. Друзі, хто в залі, давайте ми поаплодуємо, Давайте, давайте! Нашій новій родині, нашій старій новій родині. Спортивний клуб «Лідер». Так, падаємо, приземляємося, хлопці. Величезне прохання, батьки, дайте фотографу місце. Він не може добратися навіть близько до сцени для того, щоб сфотографувати. І так, друзі. І так, давайте всі разом крикнемо «Лідер!» 3-4! Лідер! 3-4! Лідер! 3-4! Лідер! Ручки вверх підняли! Всі разом! Клас показали, каже фотограф. Також хочу, скажу на російській мові, тому що нас привітали майже всі на російській та на англійській. Большое спасибо всім, хто нас поздравив із-за границы, дуже приємно. Thank you guys for your congratulations, thank you for all what you say about us, and thank you for such good videos, and good luck in the next year, and more gold medals. Thank you. Я хочу привітати всіх, всю велику родину, всіх батьків, спортсменів, які раніше займалися,
людей, які нам допомагають з новорічними святами, побажати, щоб в слідуючому новому році всі поставлені цілі збувалися, і щоб ми тільки у всьому були завжди лідерами, і лідерами залишались. Всіх з Новим роком! І пам'ятаємо, що лідерами не народжуються, лідерами стають в спортивному клубі «Лідер». Всі разом лідер! Три!